І всім привіт, друзі! З вами я, GoosterSide. І сьогодні, друзі, ми разом з вами будемо грати в The Twins. І тому, друзі, це якраз гра від розробочків девелопера, від тих самих, які створили гру Granny. І тому сьогодні, друзі, ми разом з вами після Granny уже починаємо проходити The Twins. Тому, в принципі, ми вже пройшли, ну, пограли всі частини Granny, і тепер сьогодні ми, друзі, будемо грати в нову гру The Twins. Ну, як прям нову гру, ну, вже наступну гру після Granny. Лом. А що тут робити? О, тепер понятно. Так, ну мене тут закрили в цій тюрмі. А, типа, тюрму зірвати що? Бля. Невдачно. Так. Ну, у нас щось не пішло за планом. А, ну все. Динаміт ми просрали. Ух ти, блядь! Якщо я не помиляюсь, цього персонажа звати Боб. Йо-моє, він мене... Давайте заново почнемо. Бо це якийсь капець. А ви знущаєтеся? Блять, стій.
Все, дякую. А тепер можеш іти. Все, пока. Ух, тепер я поняв. Він мене чуть не спалив. Ви розумієте це? Він мене чуть не спалив. О. Все, попали. Тепер нас цей жердяй знову приб'є. Все, тепер надіюсь, він мене не знайде. Та де? А. Він тут. Ёб твою. А я думав, він мене не піймає. Ну ладно, нормально. Ну що ж, продовжуємо. Опа, бомба. Так, тут нічого нема. Давайте на всякий випадок бомбу візьмемо. Оце я геній. Ху. Да, потужно. Бо я замітив, що лише тільки цією бомбою я зірвався і того. Ну все, здорово. Ай, що ти своїй шваброю ходиш? Ну, привіт. Ну і що будеш робити?
О, зразу двоє. Ну все, добрий день, все, до боба. Дриш, диш. Один на зо, а другий на сході. Так, ну що ж, друзі, продовжуємо. Да, це було шумно. Так. Та ёб твою мать! Як це неудачно. Особливо з тобою. Так. Блять. Скорше, скорше, скорше. Ну, все, я врятувався. Та блять! Ой, це капець. Я тут. Ясно. Так, напевно, тепер. А. Ну, це логічно відкрити. О, бомба. Динаміт. Так. А, не туди я бомбу кину, але вже. Да, погано з цим у мене виходить, чесно скажу. Ще раз. Ідемо туди. Так. Так, опа, це як. А це випадково не до дробовика, чи до чого то? Так. Ей-яй-яй-яй. О, п'ятий, блін, Боб зі своєю шваброю. Ей, цього швабра, чесно скажу, мені вже надоїло. Так, а це що? Ай, далі ти сюди прийшов. Блять. Я лише хотів вибігти, я відчував, що він уже доходить до мене. А коли вже хотів йти, то він мене зразу вже піймав. Налякав мене. О. Мені будуть голову рубати, чи мене жарити будуть. Ну, привіт. Походу, Боб мені голову. Ну, коротше, ми з вами зіграли в The Twins. Принципіально, так, нормально. В принципі, Боб мені голову вдарив сильно, і вона відвалилася голова. І, коротше, напевно, мене пожарили чи що зі мною зробили.
Ну, і, в принципі, друзі, з вами був я, Ghost Reside, тому не забувайте ставити лайк, не забудьте підписатися на канал з віночком і щось прокоментувати в коментарях. А так, друзі, ми разом з вами зіграли The Twins, в принципі, нормально. Ну, щось таке ж саме схоже, як і в Грені було. Ну і тому, друзі, побачимось в нових відео, і тому всім бувайте!